Вітаю в ефірі програма «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні ми ж поспілкуємося з Тьомою Паучком, фіналістом «Голос країни 11», співаком та блогером. Тьомо, я вас вітаю. Вітаю, але перед цим я скажу, хоча це я часто чую, я Тьома Паучек. Паучек. Ну, вибачте, будь ласка, бачите, ну... Трохи павучок вийшов у нас. Так, павучок, вибачте. Так, можете, будь ласка, розповісти взагалі про ваш настрій зараз? Зараз? Я взагалі лише недавно прокинувся. Чому? Тому що я кожну ніч, от, я думаю, що багато хто з творчих людей підтримує мене в цьому. Я вночі, в мене прокидається там муза, всілякі різні ідеї, я вночі починаю працювати. І от цілу ніч я сидів за комп'ютером. От тут і трошки ляг спати, і от прокинувся недавно. А що ви робили, якщо не секрет? Можливо, над якимось новим проєктом старались? І це просто, знаєте, я дуже вигбаглива людина. От коли я пишу пісню, я хочу, щоб там біт, мінусовка, вона звучала от так, як я захотів. От вона так має звучати. Ну, ще не знайшов такого бітмейкера, саунд-продюсера, який зробив ось так. Тому я в цілу ніч вчився питати оці біти. Ну, власноруч, так. І усім відома приказка, хочеш зробити гарно, зроби сам. Сам, так. Це правда. Можете, будь ласка, розповісти, де саме вас спіткала війна? В Чернівцях, в цій квартирі, в принципі, це було, да, це було тут. І чесно, не пам'ятаю вже, чи я спав, чи, можливо, я не спав. В принципі, пам'ятаю те, що до початку цієї війни всі вже знали, що щось не так. Оце я пам'ятаю. Всі слідкували. От, і після цього ми поїхали... Там ми поїхали на наступний день в село, от, поїхали, пробули там десь 2 тижні, можливо, і більше. І там ми побули, там було так спокійно, правда. Навіть не те, що через війну спокійно. Там взагалі в селі спокійно, типу, от. Нема цієї місцевої суети. Ну, власне, зустрів я війну тут. От у нас, не знаю, чи це так добре говорити, чи... Ну, це є факт, у нас в Чернівцях, слава Богу, тво-за-тво, у нас ще ні разу не було моментів таких поганих. Так, я, до речі, з приводу Чернівців дуже багато жартів чула з приводу вашого міського голови. Вони не образливі нічого, просто що на початку війни усі дивилися, що саме у Чернівцях взагалі не грає, ну, не грає, не лунає повітряна тривога, а потім виявилося, що мер Чернівців сказав, що навіщо вмикати повітряну тривогу, люди і так тривожаться. Чи правда це взагалі? Ні, ні, я не думаю, що це правда. Ні, чи тривожиться, ви маєте на увазі? Ні, саме ось, що не вмикали повітряну тривогу через тривожність людей. Ні. Не вмикали, бо того, що реально її не було. Там навіть звільнили цього людину, яка відповідає там за тривоги, за бомбосховище, її звільнили. От, і... Тому хочу дати належне нашому меру, я дуже поважаю цю людину і хочу сказати, що різко десь, ну, це зайняло пару днів, він взяв це до уваги під час військового стану, всі активи, всі гроші, вони заморожені. І тут якимось чином у нас з'явилися тривоги. От. І реально у нас всюди є тривоги, у нас поступово додавалися тривоги. Типу, тобто він, знаєте, не забив. От, оце мені прям, ну, я йому сам писав, я вам так скажу, я йому сам писав. Сказав, тому що я ще був в селі, мої батьки приїхали сюди. І мама каже, та я не чую ніяку тривогу, та ні, вроді нічого нема. Я кажу, то як? А я так переживав, капець. Бо... знаєте, як мій тато казав, це дуже смішно. Ну, знаєте, і смішно, і грішно. От, мій тато каже, я кажу,
Тато, це коли ми їхали в село. Я кажу, збирай речі, поїхали, швидко, швидко. Я дуже переживав за це. Він мені каже, та наша ніхто, ну дивись, ну летить ракета, ну що ти робиш? Ну що, в мене є сокера, є цей молоток, ну то що, я буду відбиватися. Ні, от. Так. Коли вони приїхали сюди, я дуже переживав за них. І вони сказали, що не чути було. От не чути було. Я тоді написав меру. Мер сказав, що це відрегулюється. І воно все гутно. Ну, типу, з тривогами у нас прям проблем ніяких. Угу. Чи готували ви взагалі тривожну валізку перед початком повномасштабного вторгнення? Чи здогадувалися, що почнеться саме ось така війна? Саме ось така війна, я, правда, взагалі не здогадувався. От, я знав, що щось не те йде. А тривожну валізку, ні, я не складав. Я така людина, знаєте, що взагалі, коли я просто буду збиратися, я от що попаде під руку, тоді і це. Я просто не знаю, що мені треба буде потім. От правда, я не знаю, що мені треба буде потім. А в якійсь такій панічній атаці або на спешці я вже буду, мозок буде рухатись швидше, і я зрозумію швидше, що мені потрібно буде, а що не потрібно. Бо я можу зібрати, не знаю, там в тривожну валізу. Ну, я така людина, я люблю там настільні ігри. Я можу настільну ігру поставити в тривожну валізу. Забути про якісь там речі, забути про документи. Ну, а от ігру я візьму. От. Ну, така от штука. Дякую. Ви сказали, що ви 2 тижні були приблизно у селі. Чи писали ви там пісні, чи творили ви щось, чи у вас була така пауза? Ні, не було паузи. Я дуже довго думав, як мені допомогти країні. От мене ж того, що я сижу, у мене тут є друзі, вони волонтерили прям перші дні взагалі максимально. А в нас є головний штаб, і там всі вони волонтерили. Я думаю, я в селі сижу, типу, що мені зробити? Знаю, що в селі плетуть сітки. Йду плести сітки. І мені, я кажу це своєму другові волонтеру, який, ну, волонтери. Я кажу, що я йду плести сітки, то я хочу хоч якось допомогти. І він каже, ти що, ненормальний чи що? Береш? Це ще краще допомогти. Ти можеш інформаційно допомогти, це перше. Ти можеш допомогти піснями допоможи. І я тут, мене так включило, після цієї розмови, мене різко, я десь за півгодини написав пісню. От, я з собою, до речі, я був сказати, з собою я взяв в село, я взяв свій Mac, ну, комп'ютер, і взяв мікрофон. От, бо я знав, що я щось там буду робити. От, і я зразу вже записав, така домашня студія, відразу записав. Ми там ще в тому селі живемо, наш оператор каналу Сільрада. Він каже, я йому скину, він каже, блін, давай зробимо Сільраду, типу, з різних кадрів, типу, візьмемо. Ми не будемо нічого знімати, просто різні кадри. Ми так змонтували легесенько, запустили на Сільраду. От, і воно собі там є, і там люди за той проміжок часу донатили прям, бо ми там залишили донат. Круто. Ви також сказали, що ваш друг вам порадив або інформаційно допомагати, і також піснями. З приводу інформаційно, мені дуже сподобалася ваша стрічка в Інстаграмі, тому що дуже чітко, коротко, інформативно. Пост, датований 25 лютого, одразу за донорство крові, що необхідно поповнювати запаси. Це дуже круто. Як ви взагалі вирішили ось так вести Інстаграм? Тобто не усі події, які відбуваються, а ось чітко по якомусь такому плану. Да, це не то, щоб я там щось придумав, там не буду казати, що це я геройствувати і так далі. В нас різко об'єдналися блогери чернівецькі, от прям різко зробили групу, всіх додали, кого знають, там щось 150 людей, відомих, там, можливо, і співаків, блогерів і так далі, об'єдналися. І плюс ще й по всій Україні ще була окрема група. Українські блогери там по всій Україні.
От. І от десь там хтось написав, типу, давай зробимо пост про донорство. Чи, можливо, там писала якась лікарня, типу, і ми вже підхватили. От. І все, і там сказали, що треба написати, і от виставили відразу. От, там про донорство, да, там різні є пости. От, це... Я би, наприклад, сам би до цього не додумався, через що, через те, що в мене думки були тільки про, ну, про рідних, там, про те, щоб цього взагалі не було. Ну, краще, різні в мене думки були. Ну, про Інстаграм я взагалі не думав, правда. Це було таке, типу, що я знаю, що мені треба це викласти, і слава Богу, що були макети, були теми, що я знаю, що треба виставити, щоб люди побачили це і зробили. У вас також дуже гарна українська мова, я вам хочу сказати. Ну, і це зрозуміло, тому що ви з Чернівців. Так, можете... В Чернівцях взагалі дуже багатокультурне місто. От, і, ну, не знаю, типу, у нас в Чернівцях дуже часто говорять суржиком, і я суржиком говорю. Але після того, як я приїхав у Франківськ, я там щось рік жив чи півтори, і... Там уже, так, да, мені там мізки вправили, мову вправили. От, тому так. Як ви ставитесь зараз до мовного загострення? Я тільки позитивно ставлюся, аби не говорили російською, якщо вже так. Чого того, що... Ні, окей, дивіться. Я маю на увазі на медіапросторі. Щоб не напал... Щоб не було такого, що... Ну, коротше, хочеш говорити, говори сім'ї, якщо ти там звик і так далі. Я розумію все. Просто є такі моменти, коли людина не знає української мови, живучи в Україні. Мене це... Оце мене аж тіліпає, блін. Того, що... Ну, окей, ти говорив російською, говориш російською. Ну так склалось історично, що ви там десь або в Харкові жили, там в Маріуполі, ну вони там живуть. Ну, отак. Так само у нас, я вам так скажу, у нас так само в Чернівцях румунською говорить. Но у нас нема такого, що ти румунською будеш ходити і щось говорити, і хтось тебе буде розуміти. Ні. Вони собі говорять між собою, десь хто знає, той знає, вони собі між собою говорять. Ну чого у нас, наприклад, румунською не говорять в Україні? Ну ми ж теж з Румунією. Чого, наприклад, угорською не говорять? Там ж Ужгород рядом. Чого польською не говорять? Бо там ж Львів, Польська. Польська мова у нас в Україні, здається, на другому місці, типу, після російської її знають. Там. Ну, бо то, що в Польщу дуже часто їхав. Чого? Чого білоруською, наприклад, не говорили? Хоча білоруською теж не треба. От... От чого? Ну, не знаю. Ну, так склалось, окей, не говорить російською. Ну, коли ти не знаєш українського, це мене прям... Ух, я знаю факт, ці моменти, що в Харкові чи де, навіть в університеті викладали російською. І був момент, я навіть виставляв цей інстаграм, дівчина сказала, я хочу, щоб в мене була українська освіта, тобто мені викладали українською. І там викладачі кажуть, та яка різниця? Ти ж мене розумієш. Алло. Ох, мене це аж стіліпило. Ну, коротше, я негативно став до медіа російського простору. Між собою говори, нехай. Але я з величезною повагою відношусь до людей, які не знали українську мову, це теж віднести до окремого списку. Не знали українську мову, але вони вчать її плід. Просто от видно, що вони... Да, десь вони там суржик вилітає, там, або якісь російські слова. Ну, блін, ну вони вивчають, вони зрозуміли саму суть. Типу. От. Тому така от штука. А як саме ви познайомилися із співаком гурту «Калуш» із Олегом? О, та, до речі, ви сказали за це, і він мені якраз написав. Да. Да. З Олегом я дуже хотів колаборацію. Він не був ще
настільки від... Ну, та, понятне діло, він не був настільки відомим колись. Десь роки півтора назад, чи два, можливо. В нього була пісня «Тіпок», вона мені дуже подобалась там, і я такий закинув, я знав, що він там хоче колаборації з різними там блогерами. Ні, взагалі, просто колаборації. Ну, я хотів з блогерами. От, він дуже такий наполегливий і знає, що він робить. І, ну, наприклад, з блогерами, да, це ж для нього актив, для нього там. От. А для мене це було взагалі, хотілося прям зробити з ним от колаборацію якусь. Мінімальну кавер, «Тіпок», наприклад. І от, і він мені відразу вже написав і каже: «Йо, давай, давай». І ми зробили не то, що кавер, ми зробили спільний трек в альбомі. І це взагалі було, от для мене це розрив був. А зараз це тим більше. Пасти, в мене є трек з Калушем. Перемогся на Євробаченні. Я так розумію, що ви і продовжуєте зараз спілкуватися? Так, так, у нього є, ну, типу, він є в лейблі, не знаю, ну, коротше, в нього є дуже класні виконавці, от, з якими ми пробуємо колабитись. От, ну, да, ми до сих пір спілкуємося. Отак, коротше, через колабу ми і познайомилися. І, напевне, запитання ви також на нього відповідали у своєму інстаграмі, але все ж таки я його задам для наших глядачів. Чому ви завжди у головному уборі? Ну, я не знаю, чесно, от не знаю, чому, не знаю відповіді на це, правда. От деколи запитую, а чому? Але я знаю, відколи це почалось, типу. Якраз зі знайомим Калушем, бо то, що я коли був на «Голосі», мені говорили, що це, типу, від Монатіка. Ні. От коли ми познайомилися з Калушем, я купив... ну, щоб ми зустрілися, там наша перша зустріч запам'яталася, я купив панаму там в Сільпо за 50 гривень і купив її. І так її дивлюся на дзеркало, прикольно, може би тут походити в панамі. І так ходив в панамі десь місяць, потім купив іншу панаму, вже в іншому магазині, теж за 50 гривень. І так ходив. Потім вже пішли головні убори, ну, нетрадиційні. Це ці банні шапки. Uh-huh. Я в них. І потім вже шапки. Ну, і, тобто, взагалі я люблю ходити там в капюшоні. Ну, в мене така звичка, типу, що в мене щось має бути на голові. От, але не до такої. Я прям постійно в головному уборі. От. Ну так, після знайомства Калуш. Розкажіть, будь ласка, саме про свої пісні, і якщо більш точніше, то про пісню «Україна переможе». «Україна переможе» – це, типу, не віддам, можливо, пісня «Україна переможе». Або «Єдина країна», можливо, вона називається. «Не віддам». Я саме «Не віддам» ось яка. От, «Не віддам» – це якраз та пісня, яку ми написали, точніше, написав в цьому селі. От, це якраз про те, що... То, що відбувалося, там були моменти в пісні про те, що в метро народили, потім то, що люди там відбуваються. Ну, коротше, там все, що тоді відбувалося, я все вклав в пісню. І кажу, вона написалася за півгодини швидко, тому що були, от в голові були думки, що зараз відбувається, я прям моніторив, я думаю, кожна людина в Україні там сиділа в телеграм-каналах і от прям моніторила все просто. І от я так до ночі сидів і все моніторив, і я знав, що відбувалося, і постарався вкласти в цю пісню те, що було тоді. А чи зіштовхувалися ви з хейтом саме зі сторони росіян? А, так, да, мені писали, ого, мені писали, да, в інстаграмі. Ну, таке, це не хейт був, це просто, типу, викид такий. Слава от країні нашій, там. Просто мені гидко казати цю країну. От, і, ну, коротше, так, да, такі викиди, знаєте, як собака гавкає, ну, те, що ти будеш звертати увагу. Мені завжди в дитинстві казали, якщо собака на тебе гавкає, то хоч... не хочеш, щоб вона тебе там кусала чи ще щось, типу, просто не звертає на неї уваги, і вона попуститься.
Так само і я теж зараз останнім часом перестаю дуже багато уваги там цій країні приділяти. Навіть на концерти зараз благодійні концерти є, і на них я також якось от, в Хмельницькому був. Я сказав, що окей, останній раз говорю про цю країну. Зараз буде пісня, типу, посила для неї, типу. І от. І, коротше, я тоді сказав, що типу, це за великий. Вибачте, просто думки різні. Блін. От. Мені здається, це за велика повага, типу, щоб просто їх згадувати десь і так далі. Типу, не хочеться згадувати за них. Розкажіть тоді, будь ласка, про благодійні концерти. Де ви саме їх проводите, і чи немає ніяких труднощів з їх встановленням? Є. Але труднощі не в тому випадку, типу, що просто нема якихось там цих апаратури і так далі. Типу, труднощі зовсім іншого, в організатора. От у нас був один випадок. Але благодійні концерти, зараз тільки благодійні концерти. От правда, на мене немає взагалі ніяких комерційних. Я вам так скажу, до речі. Є така штука в... коротше, зараз артисти взагалі не заробляють. Ну, абсолютно. Зараз нема ніяких там корпоративів, типу, тому що музику не включає, типу, навіть просто. Я розумію це. Нема. І є благодійні концерти, так? І от тільки благодійні є. Ми, а як артисти, наприклад, да, то не можемо навіть на ЗСУ щось відправити від себе. Да? Тому що є у нас теж бригади, які потребують там тепловізори до сих пір, потребують дрони, прям дуже сильно потребують. Ми авто це так само. От, а ми не можемо від себе дати тому батальйону, тому що ми виступаємо на концерті, тому що отак запросили на концерт, ми там збираємо кошти на інший батальйон. Я розумію, це все круто. Я нічого не маю про це проти. Але от така є штука, що. Абсолютно ніякі гроші ніде не заробляються. Абсолютно. В інстаграмі окей, є реклами, але це я як блогер. Типу, а інші, які просто співають, не знаю, як вони. Ну, хіба піснями там на площадках. От, і є момент якраз про організаторів. У нас була недавно ситуація з одним організатором. Дуже класні концерти робив, правда. Дуже масштабні. Останній концерт, який він зробив, це 3 дні був концерт в Буковелі, там були артисти відомі, там був Віктор Павлік, там був Ваня Наві був, був хтось там, Квартал приїжджав теж, от, імпров лайф шоу. І от, і за 3 дні зібрати на одну автівку, типу, з такими артистами, ну, щось мені тоді так, я щось так посумнівався. Ну, я просто виступав на багатьох концертах, типу, і збирали там величезні суми. Ну, не знаю. І потім виявилося, що він там грав карти, коротше, на цій варі. І там десь 2 мільйони щось. От. А ви що зараз така? Проводите якісь збори там коштів? Так, я зібрав, я особисто єдиний раз зробив збір. От, це я їхав з Чернівців до Франківську на велосипеді, і під час того я збирав кошти. От, зібрали порядка, я не знаю, там десь в районі 50 тисяч ми зібрали, типу, якщо в сумі просто там цей. От, зібрали в районі 50 тисяч, і ці гроші пішли на реанімобілі, 3 реанімобілі. От у нас є компанія «Галас» франківського, і вони з нашими артистами, там Тіна Кароль була, ну, Горбунок, Катя Осачі, коротше, багато артистів шоу-бізнесу, вони об'єдналися і зробили ось такий збір на 3 реанімобілі. І зібрав, і вже от ті реанімобілі вже, мені здається, вже приїхали навіть. Дякую. І, на жаль, все ж таки час програми добігає кінця. І наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати українцям?
Вірити, вірити і донатити. Донатити – це найголовніше, тому що от хто зараз в тилу, я не знаю, чим можна допомогти. Ну, наприклад, окей, блогери інформаційно допомагають, артисти піснями, тому що ці пісні слухають по всьому світу. Потім, а люди, які працюють на роботах, ну от відкласти якийсь залишок, наприклад, любу копійку просто. От, знаєте, як є в одному з банків, є така штука, типу, що вона відкладує в копілку, типу, там, залишок і так далі. І оцей залишок зразу на донаті. Типу, це не є погано, що ти там гривню дав. Це не є погано. Уяви, тиждень ти гривню до гривні, типу, ти вже 7 гривень. Потім так кожна, і так, так десь ти там, понятне діло, що десь 5 гривень вийде. Там це, там величезна сума виходить, реально. Мені за 10 годин реально 50 тисяч майже скинули. Ну, типу, це вау. Тому донатьте, тому що через донати наші будуть солдати одягнені і будуть в круті екіпіровці, і будуть бачити тих жалюгідних, не знаю, як сказати. Жалюгідних, навіть людей не людей. І який ви бачите ваш перший день після перемоги? Ой, я не знаю, чесно. Ой, ви так сказали, у нас мурашки пішли. Я не знаю, було би круто. Я просто деколи собі малював таку картинку, що от уявляєш, що по колонкам пишуть, ми перемогли. Все, війна закінчилась. Я уявляю, який це просто одночасно вся Україна починає кричати, щось радіти. Я уявляю. І в мене таке відчуття, ніби наші крики почують десь в Америці. От мені, в мене таке відчуття, і прям буквально. От, тому що одночасно це буде. От, і це буде прям, я не знаю, що це буде. Треба, не знаю, подумати наперед того, що приберегти себе. От, всяке може бути. Буде святкувати, напевно, дуже добре. Ви маєте на увазі приберегти голосові зв'язки, щоб потім так крикнути, щоб Америка почула? А, так. Бо це прям. Я знаю, що це дуже скоро буде. Я вірю в це. Я просто вірю в це. От, дуже вірю. Дуже вам дякую за спілкування. Будемо тримати зв'язок і надалі. І я сподіваюся, вже зовсім незабаром ми знову з вами зможемо поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що тільки що ми спілкувалися з Тьомою Паучек. Так, чи правильно, чи ні? Так, да, правильно. Все, правильно. Дуже вам дякую. Він співак, блогер і просто чудесна людина. Я дуже вдячна вам за спілкування. Дякую вам. Дякую вам, що запросили, правда. Не очікував. З Дніпра, правильно? Так, з Дніпра. Клас. Дякую. Дуже. Так, і глядачам я нагадую, будь ласка, не забувайте про донати Збройним силам України. Не забувайте долучатися до благодійних якихось виставок, до благодійних заходів. І, будь ласка, підтримуйте один одного. Слава Україні!